Привіт, друзі! Привіт! Планета Земля є настільки унікальною, що вона навіть дуже гарно виглядає з космічного простору. І подивитися ми це, на жаль, не можемо, але здебільшого на картинках або фотографіях, або відео подивитися, як виглядає наша планета з космосу. Проте є такі люди, котрі можуть відправитися до космосу і дійсно побачити всю планету нашу, або навіть і інші планети, як вони виглядають насправді. Настю, як ти гадаєш, що це за люди? Хто ж вони і хто вирушає до космосу? До космосу вирушають, я думаю, що фізично витривалі люди і психічно, бо це насправді дуже складно літати до космосу. Звуть їх космонавтами, так? Цих людей, що літають до космосу. Як ти гадаєш, а що вони там роблять в тому космосі? От полетіти до космосу, так, гаразд. Якщо пройшла людина якусь підготовку, вона фізично та психічно витривала, вона добре знає, як поводити себе у кораблі та може виправити якісь там складнощі, які там виникають під час польоту. А що ж вона там робить в тому космосі? Я думаю, що вони досліджують наш Всесвіт, бо він дуже великий, та його досліджувати та досліджувати. І як ти вже сказала, що Всесвіт дуже таки великий, дійсно, навіть він без кордонів. І постійно літати до космосу, звичайно, космонавти там виконують таку роль, вони як досліджують цей самий космос, які там процеси відбуваються тощо. І як ти гадаєш, в чому позитивні сторони цієї професії? Тому що там насправді дуже гарно, як ми знаємо, можемо дізнатися з картинок та фотографій, які вони всі космонавти вже вспіли там зробити. І там дуже цікаво насправді дізнаватися всю цю інформацію про наш Всесвіт. А ще я знаю, що космонавти, вони дуже повинні знати, взагалі повинні знати, як працює корабель. І, власне, розуміти ті пристрої, які показують якісь певні дані. Бо якщо під час дослідження ти вирушаєш до космосу, то тобі мало хто може підсказати щось або допомогти, хіба що зв'язатися з Землею. Але іноді бувають якісь певні ускладнення з сигналом, відсутність зв'язку тощо. І космонавт повинен в першу чергу не панікувати, а знати, що робити в такій ситуації. Наприклад, як владнати якусь несправність, як вийти з якоїсь поломки або що з кораблем, якщо щось відбувається, якийсь негаразд, то він мусить це знати, як вийти з цього. А хто ж може бути космонавтами? Чи всі можуть бути космонавтами, чи тільки обрані? Якщо можна так сказати, і обрані можуть бути космонавтами, бо для того, щоб робити польоти до космосу, треба дійсно бути фізично витривалою людиною, щоб це витримати, цю напругу, яка звалюється на тебе, так, бо це дуже складно. А ще треба бути психічно витривалим. Чому саме психічно витривалим також на першому місці? Тому що це, я думаю, що це дуже страшно, насправді, залишитися одному у космосі, у космічному кораблі, та треба знати дуже багато про цей корабель. Тож можна сміливо сказати, що космонавти є дійсно міцними горішками, оскільки не кожен наважиться полетіти до космосу та підкоряти його вершини або щось досліджувати. А що ж гадають наші малята про космонавтів? Давайте послухаємо. Космонавты — это которые люди прилетают смотреть Землю, Солнце. Космонавты — это и те, кто в космосе. Космонавты — это те, кто катаются на ракетах в космос, из космоса на Землю, из Земли на космос. Летать, изучать вообще космос, чтобы узнать новое там, все секреты. Просто так, чтобы узнавать события века. Чтоб
побыть на планетах. Они туда летают, чтобы увидеть космос, чтобы увидеть Землю с высоты, чтобы увидеть Солнце по-настоящему и другие планеты. Вот и люди изучили где-то там, ну я не знаю, лет несколько назад, там, что есть черные дыры. И вообще я знаю, что были новости, и там нашли вообще новую планету, вообще планету новую, где есть жизнь. Одеваться не в скафандры, чтобы не умереть. А то в космосе нет свежего воздуха, да только не свежий. Там же нету гравитации, ну там можно на корабле включить и отключить гравитацию, и они едят с тюбиков. Там у них борщ и мясо хранится в огромных тюбиках. Передивляючись якісь певні відео з космосу, які там знімають космонавти, нам може здатися, що космонавти там відпочивають. Так, можливо, ви бачили, що вони знімають відео, де вони там граються або навіть експериментують з якимись певними силами гравітації, літають, наприклад, в тому ж самому кораблі. Насправді це не так. Космонавти виконують дуже відважну та почесну місію. Вони досліджують космос. Вони спостерігають за зорями, сонцем, планетами. Ну, а також вони дивляться на нашу планету, який там буде у нас клімат і яка взагалі атмосфера в Землі перебуватиме. Тож космонавтом бути не так і просто. Що тобі ще відомо про космонавтів? Я знаю, що першими тваринами, які полетіли у космос, та взагалі першими, хто полетів у космос, були собаки. Тварини. Так. Білка та стрілка. Так, а вже згодом, коли вже здійснився перший політ собаку до космосу, вже потім і були спроби полетіти людей до космосу. До речі, також перша людина, яка вдало полетіла в космос, це Юрій Олексійович Гагарін. Так, що ти знаєш про цього відомого космонавта? Він народився 9 березня 1934 року та помер 27 березня 1968 року у віці 34 років. Що тобі відомо про його політ до космосу? Як він туди відправився, скільки він там перебував, та й, можливо, що він там побачив? Він перебував там одну годину та 48 хвилин. Так, майже дві години він там був. А що він там побачив? Чи, можливо, з чимось зіткнувся в цьому космосі? Насправді я не пам'ятаю. Зараз ми вам покажемо дійсно дуже такий цікавий сюжет, як полетіла перша людина вдало до космосу, це Юрій Гагарін, і з якими неприємностями та пригодами він там зустрівся. Дивимося. Напевно, сьогодні немає такої людини, яка не знає, хто такий Юрій Гагарін. Це ім'я належить космонавту, хто 12 квітня 1961 року здійснив перший вдалий політ людини у космос. Корабель, на якому Гагарін літав у космос, мав назву «Восток». Загалом кандидатів на перший політ у космос було 20. Вони не були кращими в авіації і відбиралися за конкретними характеристиками. Потрібен був чоловік віком до 30 років, вагою 72 кілограми і зростом 170 сантиметрів, що мав хороше фізичне і психічне здоров'я. Адже кабіна корабля «Восток» була сконструйована таким чином, що в ній міг поміститися лише космонавт із певними фізичними даними. Ним і став Юрій Гагарін. Завданням космонавта було облетіти один раз навколо планети Земля та приземлитися. Політ тривав 108 хвилин. Але це були дуже важкі 108 хвилин. Під час польоту Гагарін записував до блокноту всі свої відчуття та спостереження. І тут почали виникати перші неприємності. Раптом система корабля почала давати збій. Коли капсула з космонавтом долетіла до щільних шарів атмосфери, загорілася поверхня корабля. Почав текти рідкий метал, а сама кабіна почала тріщати. Сміливий Гагарін без паніки тримав все під контролем. Він чекав, коли корабель знову повернеться в атмосферу Землі, аби вискочити з нього. На висоті близько 7 кілометрів від поверхні Землі Юрій Гагарін катапультувався з кабіни корабля та на парашуті спускався вниз. А Гагарін ледве не задихнувся під час спуску. Приземлення також було небезпечним. Чоловік міг опуститись просто в крижану воду, але завдяки вдалій передполітній підготовці він зміг виправити курс. Юрій Гагарін змінив траєкторію спуску парашута і приземлився неподалік водойми. Після цього у хороброго космонавта почався тріумф.
а його політ увійшов в історію. Ну, а ще працювати на орбіті дуже таки тяжко, оскільки дуже тривалий час космонавти перебувають у космосі і тільки бачать рідну домівку за тисячі кілометрів від, ну, власне, з кабіни корабля. Що тобі взагалі відомо про нашу планету? От як вона зародилася? Можливо, якісь цікаві факти про Землю тобі відомі? Ну, взагалі-то наша планета створилася дуже, дуже цікаво, бо у космічному просторі був великий космічний об'єкт, який летів на великій швидкості, набрав велику температуру та у якийсь момент він взірвався на маленькі частинки та молекули. Довгий час вони не притягувалися завдяки тому, що він набрав велику температуру. Мільйони років вони так і залишалися. Ось. Потім вони почали притягуватися один до одного, ну, ось так от і створилася наша Земля. Чим наша планета є унікальною? Бо я знаю, що на деяких планетах, ну, практично на всіх, немає людей. Ну, ніхто там не живе, ніяких живих організмів. І навіть на деяких немає ні води, ні повітря. Ну, і, власне, як ти гадаєш, чим наша планета є такою особливою? Я думаю тим, що тут взагалі-то є атмосфера, є повітря, є вода, та взагалі ця планета дуже цікава, дуже гарна. І от, власне, про воду, що ти сказала, а є таке цікаве дійсно, і це дійсно так, що наша планета, вона єдина у нашій галактиці, де вода перебуває у трьох агрегатних станах. Такому рідкому, газоподібному та твердому. Тобто крига, та сама рідкий стан – це дощ або якісь певні озера. Ну і газоподібний – це ж наші хмари. Тобто Земля дійсно таки унікальна. Що тобі ще відомо про Землю? Що на нашій планеті є ще такого дійсно цікавого? Чого немає на інших? Це люди. Дуже цікаво, це люди. Та тварини. Взагалі-то багато чого є на нашій планеті цікавого та того, чого немає на інших планетах. І це, напевно, одне із чого – це життя. Дійсно, на нашій планеті щодня хтось і народжується, і живе. І дуже таки дійсно багато цікавих пригод відбувається на нашій планеті. Ну, а на інших планетах поки що цього немає. Тож, давайте я пропоную і тобі, і вам, глядачі, подивитися цікаві факти про народження нашої планети. Природні катастрофи перетворили пустелю, яка раніше існувала на Землі, на чудову блакитну планету із неймовірними краєвидами. Але зародження справжнього життя земної кулі розпочалося з велетенського вибуху. Близько 5 мільярдів років тому трапилося дещо, що назавжди змінило наш світ. Планета розміром із Марс зіткнулася із Землею, у результаті чого вони об'єдналися. Це зіткнення перетворило планету, на якій не було жодних ознак життя, на квітучу кулю, якою знаємо її ми. І саме ця подія може вважатися справжнім народженням планети. Наша спокійна, на перший вигляд, Земля була створена завдяки різноманітним природним катастрофам. Безліч років тому, коли сонячна система була ще зовсім молодою, а людей ще зовсім не існувало, Земля була схожа на місце існування самих лише вулканів. Гази з цього хаосу утворили атмосферу – оболонку, яка існує навколо планети. Потім утворилася вода. І з часом вона сприятиме зародженню справжнього життя. Однак поки що вона вкривала всю поверхню Землі та мала зелений колір. Звідки ж з'явилася тоді суша? Відповідь на це питання знаходиться не на поверхні Землі, а в її надрах. Після вибуху, про який ми вже згадували, неймовірний тиск розплавив внутрішню частину планети. У результаті з'явилася магма – камінь, нагрітий настільки, що плавиться. Вона пробивалася на поверхню крізь водяний шар у гарячих точках, яких було безліч на планеті. Магмі, якій вдалося досягти поверхні, називається лавою. Поєднуючись із водою, вона застигає.
Сантиметр за сантиметром починають формуватися нові землі. Земля підіймається з води і таким чином з'являються нові території. 4 мільярди років тому наша планета складалася з самих лише вулканічних островів. Однак це тільки початок історії. Пізнавати нашу планету та галактику дуже цікаво, і завдяки численним науковим працям та дослідженням ми можемо дізнаватися щось нове. Тож, друзі, цікавтесь наукою, астрономією та дуже багатьма такими цікавими науками. Ну, а ми з вами прощаємося. На все вам добре. Бувайте. Па-па.